Ми продовжуємо цикл сюжетів, присвячений 50-річчю діяльності Пирятинського краєзнавчого музею. Цього разу ми поговоримо про найменшу монету Європи. У попередньому сюжеті циклу ми розповідали про найбільшу монету Європи – 5 копійок, що карбувалися у Російській імперії у 18 столітті. Але крім найбільшої, у фондах Пирятинського краєзнавчого музею є й найменша монета Європи. Це срібна монета номіналом в 1 копійку часів правління Івана IV Грозного. Дослідники говорять, що саме слово «копійка» походить від російського слова «коп'йо». На зворотній стороні монети зображений вершник з піднятим списом, на російській мові «коп'йо», який поражає міфічного дракона. Це зображення було практично на всіх монетах до часів правління Петра I, коли він провів грошову реформу в 1700 році на зразок європейської системи. Ця грошова система отримала назву «чешуйка», тому що монети мали форму рибної лоски. Російською мовою звучить як «чешуя». Карбувалася ця монета із срібної проволоки. Монета мала обіг – це полушка, 1/4 копійки, деньга – це пів копійки і сама копійка. На цій грошовій одиниці була легенда – цар і великий князь Петро, цар і великий князь Михайло, цар і великий князь Іван. Отже, на той час, при відсутності сучасних технологій зв'язку, монети були не тільки як грошовий обіг, а ще й обіг інформації. Адже населення, яке проживало на околицях тодішньої Російської імперії, зачасту не знали, який навіть цар знаходиться на престолі у Москві. То написи свідчили про перебування певної династії, певного імені імператора. Також свідчення про цю грошову систему зустрічається і в спогадах деяких європейських мандрівників, які відвідували тодішню Російську імперію. Вони говорили, що розміри монет були настільки малі, що населення могло носити декілька монет у себе за щокою. Як ви бачите, монета мала відносно невеличкий розмір, і носити її в руках було зовсім незручно. Монети провалювалися скрізь пальці, губилися, знайти її в землі було дуже тяжко. І тому населення, не маючи кошельків на той час, не маючи такої моди носити в кошельках копійки, зберігали їх дійсно за щокою. Коли потрібно було розрахуватися, монети випльовувались на руку, відраховувалася необхідна сума, решта знову клалася обратно за щоку. Ось такою була найменша монета, що перебувала в обігу на території Європи. А у наступному сюжеті циклу ми розкажемо про дукачі – жіночі прикраси, яким приписували містичні властивості.